Я Рибка Іван, учень 4-го Б-класу опорного закладу Кобилецький ліцей номер 1 Кобилецької міської ради Полтавської області. Леся Українка на роковини присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один і любив віддавна Україну. Поети славили в піснях нему красу дівчину. Від неї приймав сміх і жарти, і танечки. Її байки, немов квітки, сплітались віночки. То я в ній давнину покохав, то й Марію молоденьку. Він перший і полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, зманіла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов ранена ятриця йому, любов його велика. В країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Усе знесла і перемогла його любов і сила, того великого гну, і смерть не просила. І все-таки до тебе думкали, не мій занапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце стуги з жалю гине.